Вечір добрий, понеділок, 23 вересня. Новий робочий тиждень. Розпочинаємо разом з головою депутатської групи партії «Вільних демократів» Олегом Ліхоцькіним. Доброго здоров'я. Добрий вечір. Олегу Олексійовичу, на завтра заплановано чергове засідання Черкаської міської ради депутатів. Депутатська група буде розглядати питання галузеві і земельні, зокрема, які не встигли розглянути на минулому засіданні. Скажіть, будь ласка, чи група «Вільних демократів» йтиме на цю сесію? Так, нещодавно ми прийняли рішення про те, що ми відновлюємо нашу участь в сесійних засіданнях, ну, в першу чергу, для того, щоб більш ефективно виконувати нашу опозиційну роль сьогодні в міській раді. Крім того, останні місяці ті процеси, які відбуваються в місті, призводять до того, що до нас почастішали звернення наших виборців з скаргами, пропозиціями про те, що не виконуються якісь проекти. Тому ми маємо необхідність виходити на сесії міської ради з своїми проектами, з зверненнями наших виборців. І тому ми, виходячи з цієї ситуації, ми прийняли рішення, що відновлюємо роботу в сесійних засіданнях і будемо працювати надалі в сесійному залі. А на що скаржаться черкасці і з якими проектами іде ваша депутатська група, якщо коротко? Ну, в першу чергу, єдине задоволення в тому, що дуже повільно робляться роботи з ремонту доріг, в першу чергу, що зовсім припинилася робота по встановленню спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Взагалі не було розпочаті роботи по ремонту тротуарів, а це був один із таких пріоритетних напрямків і величезна сума коштів в міському бюджеті було заплановано саме на цей напрямок. Крім того, дуже важливий ще один аспект – це ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Вони в дуже такому поганому стані, і кожен рік, ми останні 2-3 роки відновлювали ці заїзди, і на сьогоднішній день теж ця робота не зроблена, і, на жаль, постійні скарги мешканців змушують нас реагувати на ці речі і звертатися до більшості, до виконавчого комітету з тим, щоб якось прискорити ці роботи. Хоча, на жаль, ми вже бачимо, що ці роботи, мабуть, не будуть зроблені. Ми змушені входити в зиму без тротуарів, без проїздів, без майданчиків і без ремонту доріг. Не тільки не капітального, а навіть ямковий ремонт. Я не знаю, коли міська влада зможе зробити. Чи буде ще цьогоріч виконано, незрозуміло. А мене цікавить ваша позиція щодо галузевих питань, зокрема, об'єднання двох комунальних підприємств – це екологія та туристичний інформаційний центр. Що ви думаєте з цього приводу? Я вже висловлював свою позицію з цього приводу. Я взагалі шокований подібним рішенням і проєктом рішення, тому що об'єднувати два абсолютно різнопланові підприємства з різними напрямками роботи – це не просто неефективно, ну, це безглуздо. Тому що кожне з цих підприємств займається абсолютно своєю якоюсь визначеною чіткою роботою, чітким напрямком, яким йому визначила міська рада, і поєднувати сьогодні екологію і туризм, ну, вибачте, ну, якось смішно звучить, і доцільність цього кроку мені абсолютно не зрозуміла. Ну, я нагадаю нашим телеглядачам, що об'єднати ці два підприємства в одне запропонував депутат Черкаської міської ради Володимир Мамалига. Він же і очолював комунальне підприємство «Туристичний інформаційний центр». Але днями він написав заяву на звільнення. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте такий крок? І чи не є це заява ця способом шантажу міської ради? Ну, я б сказав, що це, мабуть, не шантаж, а певне розочарування даного депутата в роботі в комунальному підприємстві. Тому що, коли відбувалася відставка міського голови Одарича, наскільки нам відомо, кожному з депутатів, які голосували за відсторонення Одарича, пропонувалися певні преференції, в тому числі це були посади в виконавчому комітеті, в керівні посади в комунальних підприємствах, в тому числі в такому, як туристичний центр. Відповідно, попрацювавши певний час на цій посаді, стикнувшися з тими проблемами, з негараздами, в основному це пов'язано з неоплатою, з затримкою заробітної плати, пан Мамалига, мабуть, злякався, зрозумів, що не впорається з такою роботою і вирішив, поки не запізно, мабуть, піти з цієї посади, зрозумівши, що ніяких преференцій він від цього не одержить, а натомість одержав купу проблем, пов'язаних з невиплатою заробітної плати,
і іншими неплатежами по підприємству. Ну і я абсолютно переконаний, що у нього не було ніякого бачення розвитку підприємства і міста Черкаси в плані туризму. От. Відповідно, і він теж, мабуть, не побачив в подальшому своєї участі в цьому підприємстві. Може, те і правильно. Тим зрозуміло, на минулому засіданні мали розглядати серед інших питань земельні питання, але до них справа так і не дійшла. Тож наші кореспонденти підготували сюжет, ми дивимося, потім повертаємося до студії, попросимо Олега Олексійовича прокоментувати ситуацію з передачею «Земель Соснівки». За крок до скандалу вільні демократи не дарма били на сполох через земельні питання із сесійного порядку денного. Профільна комісія міськради таки знайшла там підозрілі. Зрештою, рекомендувала депкорпусу переполовинити перелік задля детального вивчення. Той погодився. Нагадаємо, задовго до сесії вільні демократи заявили, що в Черкаси з новою владою повертається традиція земельного дерибану. У переліку питань вони знайшли чимало соснівських адрес. Найбільш популярна там вулиця Ціолковського. Власники кількох тутешніх маєтків хочуть землю під ними у власність задарма, інші тільки відводять, але вже будують. Розміри наділів не скромні, не менше 10 соток серед лісу. Ну що слово дерибан? Дерибан, я розумію, це воровство на нашій землі, міста Черкас. Якщо ви бачите такий питання, давайте обсудимо, покажіть нам. Я думаю, що правоохоронні органи на це звернуть увагу, і прокурорські нагляди, і так далі. Тому що, ну, вважаю, що повернення до цього питання, мабуть, хтось за цим стоїть, і є певні домовленості, і так далі. Триває відкритий діалог із студії голова депутатської групи «Партія вільних демократів» Олег Люхотькін. Пане Олеже, то прокоментуйте ситуацію. Дерибан це чи не дерибан? Яка взагалі? Ну, я хочу звернути в першу чергу, що взагалі-то мова йде про тотальне порушення законодавства. Півроку земельні питання не виносяться на розгляд Черкаської міської ради, хоча мають виноситись в місячний термін. І напередодні, точніше в день розгляду, голова фракції партії регіонів говорить про те, що він чомусь не знає, що вони не в курсі, і зараз давайте знімати ці питання. Зняття питань з розгляду – це є вже порушенням законодавства. Черкаська міська рада має не відкладати питання, а розглядати їх. І якщо є підстави, то відмовляти. Якщо підстав відмовляти немає, приймати рішення. І тоді не буде ніякої корупції, бо відкладання питань по одному, два, три, п'ять разів доводить до того, що заявники починають ходити в міську раду, шукати варіанти, з ким домовитись, щоб все ж таки питання розглядати. Тому будь-які намагання і знімання питань з розгляду – це є вже дерибан, бо це прямий шлях до корупції. І з цим якраз ми останні часи намагалися боротися. Міський голова Одаріч, після того, як в законодавстві з'явилася норма про обов'язковий розгляд питань в місячний термін, зобов'язав, по-перше, відображати в порядку денному час надходження заяви, граничний термін розгляду, і наполягав, щоб кожне питання розглядалося, або приймалося, або відмова, щоб людина могла в суді або довести, що він дійсно правий і має право на цю земельну ділянку, або ж міська рада права, і тоді заявнику буде відмовлено. А так і людина не може відвести собі земельну ділянку, не може в суді оскаржити, бо нема ніякого рішення. І це призводить, що дійсно шукають питання сьогодні на можливість домовитись з депутатськими групами, щоб такі питання розглядалися. Тому треба взагалі цю практику припинити, і ми до цього йшли. На жаль, вона зараз повертається, і знову питання земель не розглядається 2-3-5 місяців. Це просто, ну, неподобство. Абсолютно. І я буду звертати увагу прокуратури на ці питання, щоб вони домагалися і вносили відповідні протести в дії міської ради і зобов'язували міську раду приймати рішення у відповідні терміни, і так, як цього вимагає законодавство. Також нова влада заявляє, що до кінця цього року, на початку наступного, в Черкасах планують провести 21 земельний аукціон. Звідки такий ажіотаж? Адже за останні 4 місяці, якщо я не помиляюся, жодного аукціону в Черкасах не відбулося.
не тільки на аукціону, взагалі ситуація з наповненням бюджету, вона катастрофічна. А земельні аукціони – це один із найголовніших шляхів наповнення бюджету розвитку. І сьогодні, в цьому році, ми маємо ситуацію, що бюджет розвитку тотально не виконується. Відповідно, сьогодні всі проєкти руйнуються, вони не виконуються. І я так розумію, що нова влада, намагаючись якось врятувати ситуацію, шукає якихось шляхи, щоб все ж таки якимось чином вирішувати питання наповнення бюджету розвитку, щоб якось зрушити питання з тими проєктами, які вже розпочаті. Але я хочу сказати, що це занадто пізно. От, і активізацію земельних аукціонів треба було робити хоч би на початку літа, щоб можна було якісь кошти вже одержати і ті проєкти, які особливо все пов'язано з глобальними і дорогами, от, і те, що ми вже говорили, і тротуари, і дитячі майданчики, щоб їх хоч якось намагатися реалізувати. Сьогодні ці потуги вже, на цей рік, принаймні, вони вже не врятують ситуацію. Можливо, вони якось повпливають на наступний рік, але цей рік вже ми можемо сказати, що втрачено. Дай Бог, щоб земельні аукціони відбувалися, тому що, в принципі, основна мета, яку в свій час ми собі ставили, це те, що кожна земельна ділянка має мати свого власника. Тобто, чим менше буде вільних земельних ділянок, не зайнятих або не переданих у власність, тим більше треба Черкаській міській раді витрачати коштів, зусиль на їх утримання. Тому що якщо це землі міської ради, то міська рада має утримувати за свій кошт. Якщо це землі передані у власність чи оренду, відповідно, користувач або власник цієї земельної ділянки має утримувати у відповідності з тими правилами, які встановлені Черкаською міською радою. І це нормально. Тобто, ми маємо прийти до того, що вся земля має якось використовуватись. Ну, не якось, а так, як визначено сьогодні генеральним планом міста Черкаси. От така задача має бути. А чому нова влада? Вона не зорієнтувалася? Чи чому все відклали на кінець року земельними аукціонами, земельними питаннями на початок? Я думаю, що просто нова влада перші 3 місяці дуже переймалася працевлаштуванням своїх депутатів і вирішення питання по усуненню всіх людей, які якимось чином були наближені до міського голови Одарича, їх усунути з посад або звільнити і таке інше. І перші 3 місяці ми бачили, що тільки цим нова влада і займалася. А зараз, коли вже рік закінчується, кинули, що і те не зроблено, і те, і починають один одного критикувати. Сьогодні засідання виконкому, кожне засідання проходить з тим, що або Бондаренко, або хтось інший там критикує іншу частину виконавчого комітету. З тим, що, ага, ж нічого ж не робиться. Взагалі, ніякі проекти, дороги не робиться, то не ремонтується, і зараз кинули сполох. Ага, що ж треба робити? Дають завдання, що якось треба мобілізувати кошти до міського бюджету. Ну, і ми бачимо, що, але мені здається, це вже запізно. В них розбрат почався, так, наскільки можна зрозуміти? Ну, це ми спостерігаємо всі останні засідання виконавчого комітету. От, я конструктиву в діях виконавчого комітету взагалі не бачу. Крім якоїсь критики, яка призводить тільки до того, що навіть ті спеціалісти, які залишалися сьогодні в виконавчому комітеті, вже пишуть заяви. Це приклад і того ж Наумчука, дуже гарний спеціаліст, дуже розумна людина. Сьогодні вже і на самій такій складній посаді, сьогодні пише вже заяву і уходить. Я не знаю, хто сьогодні буде взагалі займатися галуззю житлово-комунального господарства. Я не бачу людину, яка б сьогодні в новій владі була здатна це потягнути, це господарство. Тобто достойної зміни немає. Я її не бачу, принаймні. Я нагадую нашим телеглядачам, що триває відкритий діалог і студії голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Говоримо про справи міські. Днями директор департаменту містобудування Артур Савін заявив, що до кінця року планують узгодити проект природно-захисної берегової смуги. Мали ще подати такий проект до кінця літа, так? Чому зволікають і як ви розцінюєте дії нової влади? Ну, я б сказав, що його мали подати ще на початку літа. Взагалі, це один із пріоритетних напрямків на цей рік. Тому що тривалий час, взагалі, питання по освоєнню берегової смуги, вони не розглядалися. Тому що берегова смуга – це така родзинка нашого міста. От, і дуже важливо раціонально, якісно її використовувати. Тому на початку каденції з подання міського голови Одарича
розпочаті були роботи по проєктуванню взагалі прибережної захисної смуги. Були сформульовані задачі проєктантам, і вони вже розробляли цей проєкт. Надалі були плани провести публічне обговорення цього питання, винести на розгляд громади і прийняти на сесії міської ради з тим, щоб надалі вже використовувати земельні ділянки, надавати їх в оренду в прибережній смузі у відповідності до цієї концепції. На жаль, досі це не робилося, я не знаю, з яких причин, 2 місяці цей проєкт пролежав без руху, тому що він вже давно надійшов на адресу міської ради від проєктанта. От, нарешті якісь звучать заяви, але я досі не почув бажання якось публічно обговорити цей проєкт. Тому що якщо б це бажання було, то цей проєкт з'явився, можливо, або в публікаціях, або принаймні на сайті Черкаської міської ради з тим, щоб люди могли з ним ознайомитись. От. І принаймні якихось планів з тим, щоб публічно обговорити цей проєкт, я поки що не почув, але ми, вільні демократи, будемо вимагати винести це на публічне обговорення, провести низку заходів, так як це робилося з генеральним планом міста, з тим, щоб чітко всі знали, яким чином місто планує використовувати свою родзинку прибережну смугу. Тому що це і туристична привабливість, і з іншого боку, це і наша безпека, бо це водні ресурси, це екологічне питання, і дуже важливо дотримуватись всіх норм законодавства збереження природозахисної смуги з тим, щоб якісно і у відповідності з законодавством і захищати наші природні ресурси, і використовувати максимально з користю для міста. Якщо наразі тут так запізнилися вже і обговорення не зрозуміло, коли будуть, то в цьому році цей проект не буде прийнятий, я так розумію. Я погоджений. Ну, час ще є, і є всі можливості його прийняти. Але перш ніж приймати, однозначно треба провести публічне обговорення з громадою міста. Спасибі вам за цікаву розмову. На жаль, час ефіру добігає кінця. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Попри дощову погоду, бажаю вам тепла на душі і гарного настрою. Побачимось.